А далі вже будемо дивитися про вас. І нічні, там мені душі, там буде Зараз ви бачите картину, яка на самом ділі відбувається. Коли розробка велася десь на дальніх рубежах, ну, можливо, так воно повинно було бути, можливо, якісь документи на це були, можливо, їх не було. Ну, коли вже підійшли до села і вже ж видно невооруженим глазом, що осталось зовсім недалеко до перших хат, звісно, тривога виникла в людей, що, що відбувається на самом ділі. Я учора зустрілися ми з Олександром Івановичем. А де Олександр Іванович? А, він нас присутній. Я заїхав у НУР, ну, Жандана, Тюмера не було, був Олександр Іванович. Я передав того листа, якого ми з вами підписали. Олександр Іванович приїхав. Я думаю, що ну, найголовніший учасник собитій, події і так далі, це, звісно, УНУР. Ну, от, і розробка цього кар'єра ведеться силами УНУР. Це не використання, це є просто резерв, який знаходиться біля дороги. Погромче. Це перше. Друге. Зараз виконуються роботи по рекультивації. Зараз зробиться планіровка, ґрунт, ви бачите, завозиться, наведеться тут порядок і ніяких претензій не буде. По питаннях, які були записані у вашому листі, це перше питання – будівництво під'їзної дороги. Будівництво під'їзної дороги є заплановано в плані робіт даної дороги і під'їзд є. Ви вчора спілкувалися із заступником начальника служби, він також підтвердив, що ця дорога під'їзду буде спланована і буде використана. Просто в цьому році ми не змогли з-за погодних умов. Але вона буде зроблена, це по-перше. По-друге, по водонапорної башні, яку ви задали питання, що ми її зруйнували. Зруйнована вона була не по нашій ініціативі, це є тут власник цієї башні, який сказав, що вона непригодна, її можна убрати, а далі Руслан, якщо він тут присутній, він тут. Да, він відповість на це питання. Вивозка піску, ґрунту, неважно як назвати, звідси. Тобто, якщо це буде відбуватися і далі, то я так розумію, що техніка йтиме черпатиме черпаками далі до села. Ми наводимо порядок, щоб навести порядок. Щоб ну, дуже бачу, там ж вода вже не йде. У нас же не буде сьогодні води. Колодязя не буде. Вже немає, вона немає, не буде проводити. Ви ж розумієте, що ви робите. Вже й так важливо. Але можете предоставити документи, що це іменно земля, яка відноситься до будівництва дороги. Проект розробки кар'єру. І там же ж ти... Правоохоронним органам це... І слухайте, тим більше ж вони, бачу, там туди добирають. Люди поїхали там ринок. Там кладовище попадше, там у нас біля того, там де. Василь Викидач, я вибачаюсь, ну хай Володимир Федорович задав, хай задавайте по черзі. Сказав вже, не рішив усі вопроси. Все розрішено, все. На якому розстоянні, скільки, ви можете до села дійти і сказати, що це територія до будівництва дороги. Так дайте документи, скільки від дороги метрів. Ви ж реєте вже он кілометр. Андрій, є що предоставити, ні? Так, ми все надавали правоохоронним органам, можемо повторно зробити витяги, копії всі, надати вам на ваш той. Така глибину, яку ви тут. Хорошо, будь ласка. Проєктні документації я вам зараз не веду, я просто з Полтави їхав. А що ж у нас? Я їхав з Полтави, я не знав, що буде сьогодні зустріч, в мене також було дуже багато. Ви нам проведете, а води в нас не стане, і що ви робите? Ні, дивіться, глубже ніхто нічого рідь не просить. Є вже передбачена проєкт. І от ви сказали, що глубже, коли ваша машина заїжджає, і 2 метри зверху вона в котловані не видно її. Дивіться, зараз ми завозимо ґрунт. Ви засипите, ви зрівняєте. Коли буде тут ви засипете, а далі? Ви будете розробляти? Далі ніхто не розробляє. А куди далі, хіба в лісі? Ні, я підійшов, розробив. Там далі ліс. Скажіть, будь ласка, ви ось туди викопали. Яка глибина буде засипатися? З уровнем, яка ви вклали? Уровень засипеться, висота спланірується так, щоб можна було нормально відкривати. Ну і паркінг тепер буде йти до самого лісу. Правильно? Ні, він буде знаходитися в дорозі. Знаходитись над дорогою, так? І далі. Я ж говорю, що документацію цю всю ми вам предоставили. Ну то вони поки паркінг поки засипали. А проєкт ніхто є, не засипав. Є, звісно, є. А це ви тоді там брали, якщо паркінга там не рекультивація. От сьогоднішнє наше зібрання, воно я так думаю, що не останнє. Ну я так думаю. Дай Бог, щоб воно було останнє, дай Бог, щоб все відбулося так, як ми цього хотіли всі разом з вами. Але забігаючи наперед, хочу сказати. Ініціативна група, якщо ви не будете заперечувати, ми так для себе спланували її. Тобто ми завершуємо сьогоднішню нашу зустріч тим, що створюємо ініціативну групу, ну так назвемо її, робочу групу, ініціативну, неважно яку, яка буде далі контролювати ход собиті. Оте, що Олександр Іванович зараз сказав,
ми зафіксували. Тобто, ми будемо бачити, рекультивується територія, не рекультивується, риється далі, не риється. Тобто, ну якби контроль за проходженням і далі виконанням тих вимог, які ми поставили в листі, він буде продовжений. Зараз, одну секунду, це ж сьогодні рекультивація. Вчора її ще не було. Вчора возили скільки хотіли, як хотіли. Ну так кажуть, я правда не був. А куди далі вони йтимуть теж? Послухайте далі. От за ініціативну групу хочу вам сказати. Якщо ви не заперечуєте, ну така пропозиція прозвучала, я її хочу вам озвучити. В ініціативну групу включіть Соколов Анатолій Аркадійович, Гузеєва Марина, Рева Володимир Федорович. Кого ще називайте? Можу... Ой, Горбулю. Горбуля Василь давай. Микитович. Давай, давай. Тамара. Ні, 5 чоловік, більше не треба. 5 чоловік. На сьогоднішній день я, будемо говорити, без задоволення, стою і слухаю, як вішають вам лапшу. Ви мені вибачте, я різкий, прямолінійний, може хто почитає грубим мене, як хочете. Оце на сьогоднішній день Володимир Федорович задав питання, те, що я хотів спитати. Я вам покажу, просто прочитаю, на сьогоднішній день шукаємо, хто винуватий, хто крає в цьому всьому, де, хто, чи я, будемо говорити, тут земля і хто її роздавав. Це дуже цікаво. Я почитаю постанову Краснянської сільської ради затвердити проєкт Галушко Сергій Станіславович, передати у власність Галушко жителю 1,48 га, кадастровий номер останні цифри 0465, дозволити Галушко реєструвати і так далі, і так далі, і так далі. Хто такий Галушко? Продовжую, Галушко це в нас юрист відомий, бувший секретар міської Кобилянської ради. Котики не можу, почекайте. Час, дайте. Я вам ще прочитаю на цей час прізвища. Ну, Галушко вже прозвучав. Чмихало Світлана Борисівна. Ми людей такі. Знаєте чи ні? Не знаю. Не знаєте. Уткін Сергій Юрійович, знаєте такого? А Уткін? Тоже не знаю. Котенко Світлана Олексійовна, знаєте? Ні, тоже не знаю. Знаємо, звісно. Знаємо, тільки ж вони тут не прийшли. Ну, ми не знаємо. Підождіть, Чекайда Світлана Васильівна. Тоже не знаю. Хто ще? І Каджаров Руслан, мабуть, цього вже знає. Ну, Каджаров знає. От я дивлюся на Руслана, ми знаємося давно, немає його, так? Є. А чого ви сюди прийшли, ви мені сказали? Ви не знаєте кому? А взагалі земля ж от там, один гектар. От я не можу відповідати за це все, не вірити, от я чого б хотів би. Я б хотів би те саме звернення. Це я вже перед самим виїздом дав і мені сказали, там мама прокурора, зять Іванова, сваха відомого товариша і так далі, і так далі. От, і дуже вдавалося. Це все. Приватна власність, отут 11 гектарів, приватна власність. Чиєїсь легкої руки, навіть дуже легкої. І оці люди, які приватна власність, я не думаю, що вони даром онуру щось віддали. Та, понятно. Чи як, чи що до чого. Ми шукаємо тут крайні. Ми шукаємо, башня впала, чи вода десь буде. Звичайно, а де по хазяїну, але в нас великі хазяїва, там води нема. Ми там воду зараз справляємо, по Васильівці, озера на очері, воду вибрали, все. Ну, наскільки я знаю, вже і красна, мабуть, вже засвітилася по приході. Тому, шановні, я зараз не готов говорити. Я дав завдання своїм землепорядникам, які чітко на карті визначать ці місце оцих людей. Люди добрі. Оцих людей. От тоді можна буде говорити, тоді можна приїдуть твої спеціалісти, завіряють, де воно, що, де оці 11 гектарів і скільки влізли. От тоді питання можна задавати, а чого влізли, а хто дав добро, а з якого дива і так далі, і так далі. На сьогоднішній день, шановні, якби була у нас, ну, підготовленість, я підтримую і цих людей, я б хотів би. Ви вже вибрали ініціативну групу. Хочете, я пришлю автобус, назначайте день, коли буде готовий. Я Анатолію Олексійовичу повідомлю, що коли ми готові прийняти. Автобус пришлю, приїжджайте всі в тепло. Зараз тут стояти, ну вибачте,
хто як, а... Ну, починати ми хотіли від селя, а далі можемо їхати в тепло. Але вже некрасиво, мабуть, ніхто себе уютно тут не почуває. Скільки днів треба для того вашим спеціалістам, щоб схематично, чи, ну як ви посчитаєте, нужним відміти цю землю, про яку ви сказали, і взагалі оцю територію, де, чий кусок, яким чином розробляється, так, ну, і схему оцю. Коли, скільки днів треба для того, щоб це відбулося? От посипаємо. Тижня хватить? А? Тижня. От посипаємо, я десь на вівторок, на сьогоднішню середу, я буду готовий по цьому питанню. Це ще залежить. Хорошо. Якщо можна... Тільки вибрана будете, чесно. А? Ну, вівторок, середа, сьогоднішній день. Я постарався до п'ятниці, Зараз, секунду. Ну, я Олександр Олександрович. Зараз відучить, я чоловіком. Ви кажете до того, ну, дозвола, все, і що, це ж не обов'язково, воно ж повинно бути по-любому. Саме по землі, це просто ми, я чув, говорю, щоб і ви були, щоб ваш буде, мовити, карта-план, щоб всі впадали з нашої, з місцевістю, бо тоді можна чітко визначити. Олександр Іванович, будь ласка, бо я хочу пов'язати те, що Олександру Олександровичу скажу далі, і з вами. Я хочу вас попросити, рекультивацію, пожалуйста. А інше все не робіть до того часу, поки ми не визначимося схемою. Тобто я маю на увазі, вибирати землю далі ми ж дозволяти не будемо. То все, схема це хорошо. Подивимося, де там, чи розробляється, хто тут взяв землі, там, чия вона, хто віддав онуру, то все інше, то потім розберемося в схемі цій дуже просто. Олександр Іванович, щоб це не було так, ми на тиждень відтягнули, а ви продовжили час, нам показали, що рекультивуєте, а далі будете черпати землю. Будь ласка. Защитний екран, відчули що вони нам так, скажіть. Про защитний екран. Питання. Ні, ну питання вам прозвучало, ви почули. Така буде так чи не буде? Газ, як? Ми робимо рекультивацію. Хорошо, домовились. Значить, до рекультивації поки закінчується те, що ми бачимо. Вибачте, Олександр Іванович, безумовно, Олександр Іванович. Він не вправий вирішувати. Єдине, що він зможе на сьогоднішній день, один і другий, доложить начальство. Ви розумієте, я правильно розумію ситуацію? Олександр, так, любий із... Будемо говорити, вони виконавці. Вони це будемо говорити дежурні. Олександр Олександрович, не треба за нього розпоряджатися, що він буде робити. Він сьогодні представляє тут ОНУР. І ми до нього звертаємося, як до того, хто представляє. А як він далі буде? З керівником, сам прийме рішення. То його справа. Ні, ну я думаю, дорогу строїти все одно треба. Якщо є приватна власність, то значить люди, скоріше всього, ці і віддали землю. Це 100%. Ну є ж уже, якщо ж Олександр Олександрович зачитав, я переконаний, що так і є. Так я ж говорю, ті люди, хто знає, хто тут ту землю отримав. Та почекайте, це вже інше питання. Але факт, що є приватна власність на цю землю. Все виконано роботи. Дивіться, для того, щоб приватну власність віддати і з неї зробити кар'єр, треба пройти ще блів скільки? Це не кар'єр, це рекультивація. Це яка рекультивація? Подивіться, від селя вивезли все, що можна було вивезти. Де рекультивація? Скажіть, якщо ви такі розумні, яку глибину рекультивації? 2 метри. А ну, подивіться, чекайте, ну це інше. А де ж ви були? А ви розказуєте. Це схема, корупційна схема. Сільський голова надав підставним людям землю, бо знали, що їх... Люди продали. Знаю. Вони не збиралися сільським господарством займатися. Вони збиралися, щоб взяти землю і продати. Хочуть. Ну так ви кажете, 2 метри. Шановні, я вибачаюся. Ну не знаю, як то, я вже звернувся. Я вибачаюся. На тому, скажіть мені, будь ласка, мені готувати, щоб був автобус? Приїдете? Да, звісно, приїдемо. Це я сообщу Анатолію Олексійовичу. Будемо говорити, хай обляє, хто приїде, приїде автобус сюди в село і поїдемо. До побачення, вибачайте. Одну минутку, Олександр, одну хвилинку, я вибачаюсь, одну хвилинку. Тоді дивіться, давайте, щоб ми всі разом раз зібрались, разом і закінчуємо сьогоднішнє наше зібрання. Висновок із цього зібрання робимо. Ініціативна група в нас є. Раз. Друге. Від Олександра Івановича ми почули, що тільки рекультивація, виборки ґрунту не буде. Так як відповів міський голова, я доложу це нашому керівництву. Щоб доложіть, наберіть і доложіть зараз. Я не адвокатом виступаю, я знаю, як воно робиться, як воно... Олександр Олександрович, ну не треба оцього, розумієте? Ну сьогодні ми... То хай він вирішує, що йому робити, ну чого ви за нього розпоряджаєте?
Що ви балакаєте? За що ви ще балакаєте? Ми зібралися для того, щоб дослухались до наших вимог. От для того ми зібралися. Там все чітко написано. І для того Олександр Іванович тут. А ви кажете, хай він доповідає, поки доповість, а далі роботи будуть продовжувати. Анатолій Олексійович, ну вибачте, я казав без політики. Я не хочу отут виносити на люди, лаятися. Отут ми зараз і рішаємо. Я запрошую вас усіх, приїжджайте, коли будемо готові. Зараз це просто базар. От ви мені вибачте. Це на сьогоднішній день якраз ота... Що хочу політика. Я скажу вам. Я хочу, щоб ми не відтягли оцей тиждень. І ще раз повторю те саме, що казав. А роботи будуть продовжувати. Возитимуться, а тут по 100 машин буде стояти і дійдуть до села. Понімаєте? Ну не треба цього. Анатолій Олексійович, ну тоді спитайте своєї свахи, чи як, коли і що відбулося. При чому тут моя, моя сваха? Ну правильно, Олександр Олександрович. У нас ще питання про защитний екран. Я попрошу вас, одна хвилинку залишити, будь ласка. Ми вважаємо, що люди села Гайове заслужили на те, щоб якусь соціальний внесок ОНУР зробив у те, щоб... Ну, рекультивація – це ваша задача і це ваші справи. Але село, я думаю, що ви могли б, так сказати, поставити плечо селу, якщо ми нормально вийдемо з цього конфліктного, конфліктної ситуації, я її так назву. Поможіть селянам. У нас три вулиці в селі. Дві вулиці можна зробити, ну, ми просили вас це зробити. Зробити, можливо, висипку, можливо, там вирівняти, можливо, те спеціалісти ваші можуть побачити. Ми планували від водокачки зробити воду. Якщо це можливо, поможіть нам у цьому. Це невеликі гроші буде коштувати. Ми розрахунок цей робили. Поліетиленом це зовсім небагато. Ви подумайте над цим, що до тієї зустрічі, коли ми приїдемо в міську раду, якщо це відбудеться, щоб ми могли на цю тему поговорити. Я вас дуже прошу. І керівництво передайте. Ви дайте, будь ласка, розрахунки, ваші пропозиції. Не дайте. Хорошо. Я що допустив, що ви хочете, яку допомогу, щоб вам оказали, за що внутрішні вхочі, ну, за свої кошти. Ви дайте свої пропозиції. Що ви хочете? На ім'я кого? Ну, діло то вже не оглибляйте. Хіба ж таке можна робити? На кого? На Жандана? На Жандана написано? У мене є його правильно. Так, вона вже там у листі є. Надайте пропозиції і розгляне це керівництво АНУРа і скаже, що... І розгляньте оце, щоб не рили глибше ще. Куди ж не рити? Рити вони ж не будуть. Ну не будуть вони рити. Я так зрозумів. Якщо будете рити, ми перекриємо дорогу. Перекриємо дорогу. Оце пісок оцей, що оцей заберуть, то що вони понасипали. Ну пісок хай заберуть. Ну далі рити. Це буде вже тоді не солідно і непорядно. В нас ваші пропозиції. Договорились. От на той момент, коли ви приїдете в міську раду, ми вам дамо пропозицію. Ні, ви дайте раніше. Хорошо. Раніше, щоб вони там раніше. Раніше ці пропозиції, щоб ми могли їх вже щоб судити, обговорити і сказати. Договорились. Так, люди добрі, в кого є які питання, давайте ще. Якщо немає, та що ж ми? Якщо немає, тоді на цьому екран, щоб нам зробили, то що шумно, навіть не можна вікна відкрити. Давайте напишемо це пропозиції, які ми будемо виробляти. Не вони запишуть, ми повинні звернутися. Я думаю, що це правильно буде. За підписами, знову ж таки, жителі цього.